Добрий вечір, у столиці 17. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Зараз поговоримо про таке. У Києві затримані підозрювані у нічному збройному пограбуванні і вбивстві спецпризначенців, молодшому 17 років. На Донбасі інтенсивність обстрілів з боку терористів стала такою ж, як до Мінських угод. Пахне смаженим. На Воздвиженській площі місцеві жителі виступають проти велелюдних пікніків на газонах. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив Міністерству внутрішніх справ разом з усіма правоохоронними органами та Службою безпеки України якнайжорстокіше боротися з організованою злочинністю. Про це він заявив під час оперативної наради в МВС у понеділок, яку зібрав через збройний напад на ЗАЕС у Києві, внаслідок якого загинуло двоє співробітників міліції та серйозно постраждали три міліціанти і охоронець заправки. Він відзначив при пошуку і затримці злочинців професійну та злагоджену роботу Міністерства внутрішніх справ, заступників глави МВС та апарату Київської міліції. Наша відповідь повинна бути така ж, як і була сьогодні вранці, жорстка і радикальна. В межах закону. Жорстка боротьба з організованою злочинністю в країні. Всіма законними засобами і методами. Широкомасштабна операція по всім матеріалам, які є, з тією метою, щоб не було повадно нікому порушувати закон і стріляти у працівників міліції. Прем'єр нагадав, що в одного із загиблих міліціонерів залишилися троє дітей, в іншого двоє. Глава уряду та міністр внутрішніх справ звернуться до Київського міського голови з тим, щоб перевірити житлові умови сімей загиблих і виділити їм житло. Нагадаю, трьох підозрюваних у вбивстві міліціонерів сьогодні було затримано у Києві. Під час затримання один із бандитів загинув. Як повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, злочинна група промишляла розбоями. Одному із затриманих лише 17 років. У їхньому будинку вилучили вогнепальну зброю і гранатомет з набоями. Зазначив Аваков і додав, що ці злочинці позавчора обстріляли пост ДАІ у Биківні. Російсько-сепаратистські війська значно посилили вогневу активність. Вони 95 разів обстріляли українські позиції. Це майже на тому ж рівні, що був до укладання угод у Мінську, повідомляють у штабі АТО. З 18-ї години до опівночі злочинці здійснили 45 обстрілів. При цьому противник вже по кілька разів на добу відкриває вогонь з важкої та реактивної артилерії, провокуючи сили АТО на адекватну відповідь. На Донеччині обстрілювали наші позиції неподалік Авдіївки, в районі населеного пункту Водяне, неподалік Опитного, Широкиного і Кам'янки. Близько півночі російсько-терористичні війська вдалися до обстрілу нашого опорного пункту в районі Новобахмутівки з артилерії калібру 152 мм. А півночі позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоселівка під час бойового зіткнення успішно відбили напад диверсійно-розвідувальної групи противника у складі 10 чоловік. На Луганщині наші підрозділи зафіксували прольоти двох безпілотників противника. І на Луганщині на фугасі підірвався БРДМ Збройних сил України. Загинули двоє військових і троє поранені. Про це повідомляє голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Це сталося напередодні близько 16-ї години біля села Катеринівка Попаснянського району на ґрунтовій дорозі. Як передає УНІАН, загиблим бійцям було 30 і 40 років. На мосту біля метро «Святошин» обмежили рух. На цій ділянці проспекту Перемоги розпочалися ремонтні роботи. Виконує їх підрядник із Туреччини. Буде змінений асфальт і відремонтована сама конструкція шляхопроводу. Роботи триватимуть до серпня. На цей час рух буде організований по двох смугах, що сильно обмежить пропускну спроможність проспекту Перемоги. Об'їзд цієї ділянки можливий по вулицях Стеценка та Борщагівській. Від сьогодні і до 20 серпня не працюватимуть тролейбуси маршруту номер 7. На час його закриття буде організований тимчасовий автобусний маршрут номер 7ТР. У ньому можна користатися тролейбусним проїзним квитком. В залежності від того, які види робіт будуть виконувати, буде залежати від того, які смуги руху будуть перекриті. До свята Дня Незалежності ми порадуємо жителів столиці, ми порадуємо вже поновленим покриттям до метро Нівки і по шляхопровіду Святошина.
Воздвиженська площа стала приводом для чвар між жителями та власником місцевого ресторану. Кожного року на площі мистецтва проходять пікніки, які збирають тисячі містян та гостей столиці. Але це не влаштовує частину мешканців прилеглих будинків. Свідком протистояння стала Вероніка Сектим. Бургери, алкоголь та купа народу. Для Воздвиженки масові пікніки – звична справа. Утім, жителів прилеглих до скверу будинків такі гульбища тільки дратують. Кажуть, ресторатор організовує посиденьки на природі регулярно. І робить це він незаконно. Нас не влаштовував цей безлад на площі, який був на протязі того року і цього року продовжується. Тому що тисячі людей приходять сюди, розпивають спиртні напої, ведуть себе дуже зухвало, скажімо так, нашим дітям, в принципі, ніде гуляти. І плюс ця територія, вона насправді належить місту, вона не належить ресторатору. Жителі неодноразово зверталися до районної адміністрації з проханням дослухатися до їхніх вимог. На цю акцію протесту проти роботи ресторану прийшли представники міської влади. Голова Подільської РДА каже, проблему вирішуватимуть разом. Йшли скарги, на них були скарги, ми на них відреагували. Це постійна робота і міської влади, і мера, зокрема, і районної влади. Ми відреагували, переговорили з представниками ресторану. Вони зобов'язалися конфлікт залагодити між мешканцями. Але наскільки він глибокий, цей конфлікт, зараз треба з'ясовувати. Мешканці навіть написали листа з проханням закрити заклад. Наполягали, що він, в першу чергу, є пожежонебезпечним об'єктом. Своє звернення вони передали голові Подільської РДА. У цьому будинку ми живемо із своїми дітьми, у квартирах постійно відчувається запах смаженого. Витяжка з ресторану виходить прямо у вентиляційний канал нашого будинку, що в будь-який момент може спричинити пожежу. Вимагаємо, щоб ви відреагували і негайно закрили функціонування пожежонебезпечного об'єкту. Своєю чергою ресторатори запевняють, що не роблять нічого незаконного. Навіть навпаки, намагаються принести до України європейські традиції. Бо ж масові пікніки у Європі досить популярні. Ми будемо розвивати європейське видіння, європейську гастрономію. Ми будемо діяти в рамках закону і тільки в рамках закону. Нравиться там нашим сусідам або не нравиться, ми будемо робити все краще для спільності. Наполягати на своєму обіцяють і жителі Воздвиженки. Кажуть, акції протесту проводитимуть і надалі. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». Після новин в ефірі телеканалу «Київ» розпочнеться програма «У центрі уваги» з Наталією Денисенко. Наталю, радий тебе вітати. Хто в гостях і про що будете говорити? Вітаю, вітаю, Олекс. У центрі уваги буде дуже болюча тема – військовополонені та заручники. Протягом години говоритимемо про те, як проходить процес визволення та обміну. Є в студії Юрій Тандіт, парламентар Центру сприяння звільненню заручників при Службі безпеки України. Тема важлива, тож глядачів закликаю приєднуватися до ефіру, ставити власні запитання. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. Зараз спорт. В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні трьома матчами завершиться 22-й тур в українській футбольній прем'єр-лізі. Два з них відбудуться у Києві. Зокрема, вже один зіграли. Олімпік на стадіоні імені Баннікова вже розписав нульову нічию із Запорізьким Металургом. Кілька хвилин тому на НСК Олімпійській розпочалося протистояння між Динамо та Говерлою. Рахунок поки 0-0. Результати у наступних наших випусках. І тур завершиться у Луцьку, де о 19-й розпочнуть грати Волинь і Шахтар. Ну і напрочуд вдалі вийшли вихідні у наших спортсменів в олімпійських видах спорту. Дві медалі завоювали українські гімнастки на чемпіонаті Європи у Мінську. Лідер збірної Ганна Різадінова виборола срібло у вправі з булавами на чемпіонаті Європи у Мінську. Ганя поступилася росіянці Яні Кудрявцевій, але випередила двох білоруських гімнасток, які отримали однакову бронзову оцінку – Мілітіну Станюту і Катерину Галкіну. Нагадаємо, у суботу Ганна Різадінова у складі української збірної виграла бронзу командної першості. Два золота та срібло вибороли українські дзюдоїсти на етапі гран-прі у Загребі. Лідер збірної Георгій Зантарає тріумфував у категорії до 66 кілограмів. Яків Камо був кращим серед важковаговиків, а Вікторія Туркс у категорії до 78 кілограмів здобула срібло.
Українські шаблістки також потішили сріблом. На етапі Кубка світу у Пекіні команда в складі Ольги Харлана, Ліни Комащук, Ольги Жовнір та Олени Кравацької поступилася лише Франції і стала другою. У Києві визначився чемпіон України з футзалу у першій лізі. У головному матчі змагалися дві столичні команди – «Хіт» і «Епіцентр КЗ». Кубок України в цій парі виграв «Епіцентр», а «Хіт» переміг у регулярному чемпіонаті. Рівні шанси на перемогу зберігалися у фіналі до перерви. Команди пішли відпочивати за рахунку 2-0 на користь «Хіта». Інтрига у протистоянні фактично зникла на 26-й хвилині, коли Чепурнюк і Корнійчук по черзі розписалися у воротах Тимошенка. 4-0. «Епіцентр» взяв тайм-аут, замінив воротаря і залишок матчу новий голкіпер Максим Максименко провів в атаках разом з партнерами. Хлопці в порожні ворота пропустили лише раз, проте двічі відзначилися і уникнули поразки з ганебним рахунком 2-5 у підсумку. Разом з чемпіонством переможці здобули право підвищитися у класі. Тепер нарешті Київ повертається в екстралігу. Та чи повертається? Питання залишається відкритим. Не готов сказать, что будет команда в экстралиге. Вот еще как бы есть много времени для того, чтобы думать, обдумывать. Лишь бы просто участвовать не хочется, а надо показывать результат. Хочется, чтобы команды были полноценные, равноправные участники экстралиги, соответствовали всем критериям, грубо говоря, этому самому высокому статусу, да, в клубной пирамиде. Поэтому я думаю, что желание у них есть, а если у них возможность, я думаю, на протяжении ближайшего времени мы это уже узнаем. Наразі це все. До зустрічі.